око за око. Білорусь у відповідь на українські санкції закрила небо для наших літаків. Наскільки довшими стануть тепер повітряні маршрути? Постковідна реальність. Ізраїль відмовився від усіх карантинних обмежень. Яке воно? Життя без масок. На Прикарпатті чекають на паводки. Чому, налякані минулорічним досвідом, люди вимушені були перекрити трасу? Києві 20-та і в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Білорусь закрила небо для українських літаків. Так дзеркально ця країна відповіла нам, Україні, за те, що наприкінці травня слідом за європейськими країнами ми закрили повітряний простір для білоруських авіакомпаній. За словами Лукашенка, така недоброзичливість тепер обходиться їм додатковим годинним гаком. І це у розпал туристичного сезону. Тож Білорусь вирішила у такий спосіб насолити тепер і українським авіалініям. Я нагадаю, що повітряну блокаду Білорусі Євросоюз та Україна оголосили після примусової посадки літака компанії Ryanair, що летів із Афін до Вільнюса. Тоді заарештували опозиційного журналіста Романа Протасевича та його супутницю Софію Сапегу. У судовій епопеї між Єврокомісією та AstraZeneca поставлено кому. Суд не накладатиме на компанію-виробника вакцин штрафні санкції, утім, все ж зобов'язав її дотримуватися нового графіку поставок. І таким рішенням задоволені обидві сторони. Чому і що буде, якщо дедлайну знову не дотримаються, розповість Світлана Чернецька. Ця суперечка розпочалася ще в січні, коли AstraZeneca вперше повідомила про затримки з постачанням вакцини проти коронавірусу до Євросоюзу. Через проблеми з виробництвом компанія зменшила обіцяний обсяг з 300 мільйонів до 100 мільйонів доз у перше півріччя. Ми вважаємо, що компанія не поважала умови та зобов'язання контракту, а це є порушенням контракту. Тож в рамках надзвичайних процедур ми вимагаємо, щоб суд наказав компанії доправити 90 мільйонів додатково. Ці 90 мільйонів ЄС чекав вже до кінця червня. Натомість суддя постановив забезпечити Євросоюзу 50 мільйонів. І не так терміново – до кінця вересня. Це рішення у AstraZeneca сприйняли як справжню перемогу, бо вже доправили до ЄС більшу частину доз. І до вересня перевиконають розпорядження судді. Рішення суду визнало труднощі, з якими зіткнулася AstraZeneca у цій безпрецедентній ситуації і які мали значний вплив на затримки. AstraZeneca з нетерпінням чекає відновлення співпраці з Єврокомісією, щоб допомогти боротися з пандемією в Європі. Тим часом у Єврокомісії рішення судді вважають своєю перемогою. Мовляв, суд визнав, що AstraZeneca серйозно порушила контракт, бо усі дози, вироблені на британських заводах, залишалися у Британії, тоді коли могли значно зменшити перебої з постачанням в ЄС. Це рішення підтверджує позицію Єврокомісії. AstraZeneca не виправдала своїх зобов'язань, які дала в рамках контракту. Добре бачити, що незалежний суддя це підтверджує. Щоправда, суд не зобов'язав AstraZeneca надалі використовувати британські потужності для забезпечення потреб ЄС. Натомість встановив штраф у разі затримок 10 євро за кожну дозу. Компанія могла лише погодитися докладати найкращих можливих зусиль, щоб забезпечити поставки вакцини до Європейського Союзу. Ми продовжимо наші поставки по всьому світу протягом усієї пандемії. Я нагадаю, без жодного прибутку. У AstraZeneca не до кінця розуміють мотивацію позивача, оскільки чимало країн ЄС взагалі віддали перевагу іншим виробникам вакцин від коронавірусу. Це ще не кінець диспуту між Єврокомісією та AstraZeneca. Рішення судді було швидким, але не остаточним. Наступне судове засідання відбудеться наприкінці вересня. Тоді почнеться слухання справи по суті. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Вакцинують всіх без попередніх записів і за живою чергою. Вже четвертий тиждень поспіль в Україні працюють центри масової вакцинації вихідного дня. Щеплюють усіх бажаючих безкоштовно китайською вакциною CoronaVac. Минулої доби від COVID вакцинувалося понад 67 тисяч людей. Всього від початку кампанії кількість імунізованих сягнула понад 2 мільйонів. Дві дози, тобто повний курс вакцинації, пройшли понад 350 тисяч українців.
І на сьогодні маємо понад 800 нових випадків інфікувань. Тих, хто одужав тричі більше, померло 40 людей. В антилідерах за кількістю хворих залишається Київ, Харківська, Львівська, Дніпропетровська та Миколаївська області. За весь час пандемії діагноз COVID-19 підтвердило у понад 2 мільйонів українців. Вони офіційно перемогли пандемію. Ізраїль скасував останнє карантинне обмеження. Україні більше не потрібно носити захисні маски. А щоб закріпити ефект перемоги, там взялися вакцинувати дітей. А Антон Готліб про все докладніше. Маски більше не мають попиту в крамницях. Їх уже не продають, а роздають. Із 15 червня в Ізраїлі повністю скасований масковий режим, у тому числі і в закритих приміщеннях. Єврейська держава першою у світі здобула перемогу над коронавірусом. Я думаю, що це супер особлива подія і дуже важлива для ізраїльтян. Тому що, по-перше, ми хочемо відчути, що перемогли коронавірус, а по-друге, тут дуже спекотно. А гуляти в масці влітку – це суцільне пекло. Ще півроку тому, здавалося, так не буде ніколи. Але влада, проявивши чудеса винахідливості, змогла здобути вакцину, а потім в рекордні терміни щепити більшу частину населення. Захворюваність стабілізувалася, далі пішла на спад, а відтак почала просто зникати. Щоб закріпити успіх, взялися вакцинувати основну незахищену групу – дітей. Офіційно дозволено робити протиковідні ін'єкції з 12-річного віку. Кожна дитина повинна приходити на вакцинацію з одним з батьків. Згоду на щеплення треба заповнювати заздалегідь на сайті поліклініки. Другого з батьків ми запитуємо згоду по телефону і тільки потім можемо робити щеплення. У пунктах вакцинації, де ще тиждень тому було порожньо, знову велелюдно. Майя привела 13-річного сина. Боятися нема чого. МОЗ запевняє, це абсолютно безпечно. Ймовірність побічних явищ мінімальна. Це добре, що можна імунізувати дитину. Я сама прищепилася, тепер прийшла з ним. Це точно ліпше, ніж хворіти ковідом. Тому ми тут. Пандемія стала найдієвішим стимулом для ізраїльських біотехнологій. Одна з компаній розробила спосіб швидких ПЛР-тестів, але головне – абсолютно безпечних. Для них не потрібен третій рівень біологічного захисту, як для роботи з особливо небезпечними патогенами. Спеціальна пробірка знищує вірус, дозволяючи зберегти його слід, і збільшує точність перевірки майже до 100%. Нам потрібно було випускати результати з максимальною швидкістю 4 часа, 3 часа. Щоб іменно в вспышках це дуже має велике значення. Допустим, якщо у вас дом престарілих, і вам потрібно швидко определити, закривати його на карантині чи не закривати, то якщо ви отримаєте відповідь за 3 години, це вам дасть фору. Вакцинацію дітей планують завершити до середини літа. Також не вщухають розмови про третю, так звану бустерну дозу вакцини для усіх щеплених. Та поки що все це на етапі обговорення. З обмежень залишається в'їзд та виїзд до країни. Проте ізраїльтяни уже починають мандрувати до країн, де дозволено в'їзд із зеленим паспортом. Всередині ж країни він уже офіційно не потрібен. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Великої води бояться жителі Прикарпаття. Люди сьогодні вийшли на протести, перекрили дорогу. Вони вимагали укріпити берега річок, які ще торік розмило під час паводків. Чому влада так і не наважилася їх відремонтувати? Жанна Дучак про масштаби загрози. Жителі села Сопів, яке торік накрила велика вода, вийшли на протест, перекрили дорогу. Вимога у людей одна – негайно розпочати робити берегоукріплення. Кажуть, є загроза підтоплення осель. І така проблема нині і по інших селах. Забрано більше 10 метрів берега, можливо, навіть і 15. І найгірше, що, як бачите самі, воно продовжує сипатися. По кілька метрів землі річка забирає після кожного, навіть найменшого паводку, бідкається пан Микола. Найбільший шмат суші пішов у воду торік, під час великої червневої повені. За кілька днів у Дубровлянах берег зменшився майже на 50 метрів. Річка неухильно наближається до населеного пункту. Є місця, де від будинків, де проживають люди, буквально 100-150 метрів. А це вже гірське село Пасічна. Під загрозою затоплення нині тут ці 10 обійсть. Серед них і будинок пані Олени. Від річки до її подвір'я лише кілька десятків метрів. Пенсіонерка розповідає, з острахом дивиться прогноз погоди. Боїться, що після зливи і її хата не поплила, як торік у сусідів. Тож дощові дні не спускає очей з річки. Ноги всі трясу, сама знаю, що я стара, куди я буду йти? Та куди я діюся? Ну куди я стара піду? Тому, а ну, веселіть нас, куди?
Ну, що мене голова візьме до себе, це чи дочка мене візьме до себе. Берег обіцяли укріпити ще минулого року. Та із запланованих 160 метрів берегоукріплень зробили лише половину. І то замість міцних габіонів із металічних конструкцій берег вимостили звичайним камінням. Річка тут піднімається до 10 метрів висотою, і вона просто руйнує. Якщо б така повториться повінь, як минулого року, то це берегоукріплення не витримає. І таких небезпечних місць в Посічнянській громаді майже два десятки. За останніми підрахунками, на їх укріплення нині потрібно щонайменше 150 мільйонів гривень. Якщо нічого не робити, то ще одна злива і гірською річкою впливе і ця частина дороги. Ця дорога веде до 4 гірських сіл, а далі лише гори. Якщо вона обвалиться, повністю відрізаними від світу опиняться більше 10 тисяч людей. Берегоукріплення – це частина протипаводкової інфраструктури. Вони мають уберегти села та міста від ударів стихії. Опікуються ними різні структури. Все залежить від форми власності. Берегоукріплення в селі Пасічна у комунальній, тому його відновленням займалося обласне управління капбудівництва. Воно зроблено згідно розробленої документації. На 4 мільйони було заплановано, зробили тільки на 1,5. У нас експертний висновок на 1 мільйон 200 тисяч гривень. І це на цей рік? Чи передбачені якісь роботи? Ми виконавці робіт, у нас на даний час немає нічого передбачено. Тими, що у державній власності, відає Дністровське басейнове управління водних ресурсів. Там кажуть, торік повінь в області знищила більше 80 їхніх об'єктів. Це дамби та берегоукріплення. Відновити поки вдалося лише третину. На поточний рік, на 21-й, подали погоджені облдержадміністрацію пропозиції до Держводагентства на відновлення додатково 54 об'єктів, ще які нам потрібно відновити, першочергових. Вони та з минулого року, і ще із позаминулих років є такі об'єкти, тому що, на жаль, відновлення фінансувалося в невеликих обсягах. З півсотні погодили лише 10, решта вже наступні роки, якщо знайдуть гроші. Та от чи буде так довго чекати негода? І чи не доведеться замість робити на випередження, знову лише ліквідовувати наслідки? Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Великий потоп у Ялті. Через шалений паводок там затопило місцевий крокодиляріум. Близько 70 рептилій вирвалися на волю. На відео, яке оприлюднили у соцмережах, видно, як крокодили плавають всередині будівлі з-поміж затоплених речей. Я нагадаю, що в Ялті оголосили надзвичайну ситуацію. Гірськими потоками там затопило понад 300 будинків. У місті повністю вимкнене водопостачання. Рятувальники повідомляють про одного загиблого, одного зниклого безвісти і 18 постраждалих. Потоп вже назвали найсильнішим за останнє століття. Стрімка інфляція, так експерти описують зростання цін в Україні. Головне питання, чи триватиме подорожчання надалі і наскільки може погіршитися ситуація. Погляд пересічних громадян і думки фахівців зібрали мої колеги. Володимир та Наталя Антоненки – пенсіонери з Одеси. Скаржаться, продукти харчування дорожчають майже щодня. Водночас, після зростання тарифів, левова частка сімейного бюджету йде на комуналку. Тож економити доводиться на всьому. Відражається, в першу чергу, на здоров'ї, тому що люди в чомусь економлять, люди не можуть собі дозволити піти купити ті необхідні продукти, в тому числі і медикаменти. М'ясо, звісно, ми практично не употребляємо. Молочні продукти теж всі подорожали. Треба, щоб допомагали діти, хтось допомагав. На початок року уряд прогнозував інфляцію на рівні 7%. На травень ця планка вже підвищилась до 9,5%. За оцінками експертів, ситуація може як стабілізуватися, так і навпаки – вийти з-під контролю. Серед головних причин інфляції фахівці називають загальносвітову тенденцію. Плюс додається зараз другий фактор, який вже більш актуальний на даний момент – це суттєве зростання цін на енергоносії, перш за все на ціни на газ. Зараз ціна на газ на європейських біржах сягає 350 доларів. Це рекорд для літа. Дуже-дуже давно, якщо взагалі колись було, щоб влітку ціни на газ так сильно виростали. Чи здатні державні органи стримувати інфляційні процеси? В українській опозиції вважають – здатні. Але чиновники не роблять цього. Сегодня мы видим мировую тенденцию, когда растет спрос и цена на железную руду, на железнорудный концентрат, на все сырьевые продукты, которые необходимы для стройки. И вместе с тем Украина, которая является экспортером этой продукции, никак не стабилизирует свое положение на рынке и не получает дополнительную прибыль. Это значит то, что неправильно спланировано экономическое развитие. И деньги, которые
получает страна за экспорт или выводится по теневым схемам, или система налогообложения Украины не в полной мере получает ту прибыль, которую заявляют основные экспортеры. За словами депутатів, стабілізувати економіку можна, зокрема, шляхом підтримки малого та середнього бізнесу. Але влада, навпаки, його знищує. О якому розвитку можемо говорити? Промисловні підприємства закриваються. Газ у нас сьогодні по космічним цінам, тому що ми з усіма розсорились, розумієте? З білорусами розсорились, якими у нас товарооборот 1,5 мільярда доларів в рік був. Звісно, звідки взятися деньгам, скажіть, якщо ми з усіма ругаємося, з усіма ссоримося, з нашими сусідами, підприємства розпродаємо, бізнес добиваємо, звідки взятися деньгам, скажіть? І це вже не можна списати на банальну глупость, розумієте? Тут очевидно, що тут це робиться ціленаправленно. Тому що їх хазяїва – це не український народ. Вони не служать українському народу. Тим часом сім'я Антоненків та інших пенсіонерів з жахом чекають опалювального сезону, коли на тлі інфляції надійдуть платіжки з новими розцінками. Восени, вочевидь, знов доведеться затягнути паски. Олена Сорока, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Навчання її величності. Під Маріуполем вишкіл для українських військових провели британські інструктори. Навчали наших бійців різними методикам протидії ворогу, зокрема, стратегії розмінування і протидії снайперам. Ігор Левинок бачив все на власні очі. Операція «Орбітал» під Маріуполем – тренувальна місія для українських армійців, що її започаткувала Великобританія ще у 2015-му. Нині у навчаннях беруть участь військові окремої маріупольської мотопіхотної бригади. Вишкіл з індивідуальної підготовки бійців проводять інструктори військ її величності. Більшість українських військових, із якими нам доводилося працювати, фантастичні. У них відмінна підготовка. У взаємодії з іншими арміями вони використовують різну методіку та озброєння. І це дуже цікаво. Ми провели з ними певний час і вже починаємо розуміти один одного краще. Вишкіл піхотинців відбувається за кількома напрямками. Вогнева підготовка, підготовка сержантів, навчання розвідників, курс протидії снайперам і тактична медицина. Контроль крововтрати, накладання бандажів, відновлення роботи дихальних шляхів – це базові речі, які має знати не лише парамедик, а й кожен солдат. Окремий важливий розділ – саперна справа. Часто ворог на Донбасі застосовує підступну і ганебну тактику. Використовує давно заборонені у цивілізованому світі протипіхотні міни. Як знайти та знешкодити смертоносні пристрої і не наразити себе та інших на небезпеку? Цими навиками володіють солдати НАТО. Це курс підготовки для українських солдатів, які можуть опинитися на ворожому мінному полі. Як виявити вибухонебезпечні предмети, на що треба звернути увагу і як поводитися з вибуховими пристроями в умовах екстремальної ситуації. Такі знання ми даємо. Наразі 18 тисяч військовослужбовців Збройних сил України вже пройшли курси тренувальної операції «Орбітал». Роман зараз перебуває в окопах на передовій під Маріуполем. Він один із тих, хто брав участь у таких міжнародних навчаннях. Ну, вони дають якісь, відкривають очі на якісь певні фактори ведення бойових дій. Завдяки чому ми можемо діяти, скажімо, вдало. Британці також не приховують, ця підготовка взаємовигідна, адже і військові її королівської величності вивчають досвід українських колег, які вже 8-й рік стримують збройну агресію ворожих військ. Кожен з нас має бойовий досвід різних конфліктів, але ваш бойовий шлях іще триває, і нам теж є чому повчитися у вас. Із Приазов'я Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Понад 1,5 сотні курсантів отримали сьогодні дипломи Національної академії СБУ. Усі випускники тепер мають звання лейтенанта і готові до служби. Дипломи молодим офіцерам вручив очільник відомства Іван Баканов. За його словами, на цьогорічний випуск покладено багато надій, оскільки на службу офіцери заступають у ювілейний 30-й рік незалежності України.
свято на роботі. Напередодні Дня медика, який відзначатимуть в Україні завтра, мої колеги відвідали інститут Шалімова. Там лікарі та медсестри рятують життя цілодобово. І Лариса Зубенко готова показати нам один такий робочий день. Вже рік, як Світлана буквально живе в лікарні. Палата їй замість рідної домівки. Торік почала відчувати слабкість, звернулася до черкаських медиків. Але діагноз швидко їй поставити не змогли. Була слабкість, задишка, астит почав набиратися. І я ще в одній лікарні була. Потім мені посовітували, наче Шалімова. І вже в Київському інституті жінці поставили страшний діагноз – цироз печінки. Вердикт – термінова потрібна трансплантація. Чесно, не було якось і надії. І зараз мені якось, ну я не можу це восприйняти, що воно дійсно. Дуже дякую і лікарям, і медперсоналу, всьому, медсестрички тут, всі хороші. Донора, який підійшов би за всіма параметрами, шукали довго. Врешті печінку жінка отримала від трупного донора. 10 годин на операційному столі та 5 днів у реанімації. Тепер, як каже Світлана, у неї почалося нове життя. Операція дуже складна. Боялася, все. Ну, не жалію і всім буду казати, що не страшно. Окрім печінки, у Національному інституті імені Шалімова пересаджують нирки та серце. За словами самих лікарів, процес пересадки органів в Україні зрушив із мертвої точки, коли кілька років тому в законодавство внесли зміни. Трансплантується або повністю печінка, як орган, або половина, частина органу, вірніше, якщо трансплантація від родинного донора. В цьому році вже виконано 14 трансплантацій загалом. Троє від родинного донора і 11 від кадаверичного. Потреба складає не 13 трансплантацій, а 300 в рік. Тому, ну, але якщо ми, наприклад, останнього року виконали 10 трансплантацій загалом, то зараз за півроку вже 13. А це вже відділення ендоваскулярної хірургії. Тут рятують пацієнтів із інфарктами та діагностують хвороби. Отакий катетер, він рентген контрастний. Когда мы вводим его в русло, пункционно, он виден на рентгене, при включенном рентгене мы его видим. Через него вводим разные устройства. Такі ангіографи коштують близько мільйона доларів кожен, а ще потребують постійного обслуговування. Та й працювати з такою технікою можуть не всі лікарі. Для цього треба пройти спеціальні курси. Є і обратна сторона медалі, потрібно мати багато різнонаправлених спеціалістів. То есть, имея несколько врачей одного профиля, не закрывают все проблемы. Поэтому целый ряд специалистов более специализированы по те или иные проблемы института, заболевания. Не менш кропітка робота і у працівників відділення мікросудинної та пластичної хірургії. Тут можуть буквально зібрати людину заново, пришити відтяті кінцівки. Роботи тут побільшало, коли на Сході почалися бойові дії, розповідають лікарі. А ще у відділенні рятують пацієнтів із так званою слонською хворобою, коли в кінцівках застоюється лімфа, через що вони набувають неприродно великих розмірів. От у нас була недавно пацієнтка, ми оперували, значить, рука, ми так і зважували. Десь около 40 кілограмів. Так? Значить, ми таких пацієнтів теж лікуємо. Обхват плеча у приблизно около 80 сантиметрів. Ми стараємося забрати пошкоджену підшкірну клітковину з допомогою так називається ліпофіброаспірації. А потім ми резекційно-пластичну операцію виконуємо. Ми її зменшуємо шляхом оперативного втручання, висікаємо надлишок тканин, і ці пацієнти ми забрали близько 12 кілограм. Протягом останнього року в інституті загалом виконали більше 8 тисяч операцій. І вже влітку, як зазначають лікарі, бюджет, виділений інституту на 2021 рік, буде використаний. Тож додаткові гроші на розвиток проситимуть у держави. Дуже вдячний зараз і уряду, і Верховній Раді, і особисто президенту за те, що наш заклад, який є головним в країні, він оновлюється, фінансується, держава виділяє гроші. Я дуже радий, що вони звертають увагу на медицину. На жаль, це прийшлось на те, коли світ захлиснула епідемія ковіду, але я дуже вдячний, ще раз кажу, уряду і державі за те, що вони
повернулись обличчям вже більше до медицини. У нас тісна співпраця із Комітетом Верховної Ради, із Міністерством охорони здоров'я. Наступного року інституту імені Шалімова виповниться 50. Ювілей лікарі планують святкувати із тисячами врятованих життів на рахунку. Лариса Зубенко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». В Одесі до Дня медпрацівника відкрили пам'ятник на честь святителя Луки Кримського. Кошти на меморіал збирали усім містом. Міська лікарня номер 5 в Одесі, а поруч – храм Української православної церкви. Саме тут сьогодні відкрили пам'ятник святителю Луці Кримському. На початку минулого століття цей церковний діяч був богословом, хірургом, доктором медичних наук та рятував поранених на військових фронтах. Благословив пам'ятник митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. І сьогодні ми справедливо приносимо дань нашій любві, наше уваження, наше признання – нашей глубокой благодарности за его великий подвиг как доктор медицинских наук, как врача и как святителя Церкви Божьей. Кошти на виготовлення пам'ятника збирало співтовариство медичних працівників та меценатів, зокрема Олександр Едельман, депутат Одеської міськради від опозиційної платформи «За життя». Благодійники та лікарі отримали сьогодні ордени та грамоти від церкви. Для верующих Украинской Православной Церкви, которые сегодня подвергаются гонениям, святитель Лука, который сам подвергался страшным репрессиям, провел 11 лет в лагерях и ссылках, является примером доброй воли и твердого стояния в вере. Святитель Лука говорил, в жизни есть два пути. Есть путь добра и путь зла. И каждому из нас надо выбирать один из них. Я желаю всім нам завжди бути на стороні добра. Символічно, що пам'ятник святителю Луці відкрили напередодні Дня медичного працівника. Я хочу привітати всіх медичних працівників, лікарів, медичних сестер, молодших сестер, охоронців, хто допомагав нам півтора цих року в цій важкій пандемії. І саме низький уклін тим, кого з нами немає. Це ті люди, хто дійсно цілодобово працювали саме в цю пандемію, захворіли, і ми їх втратили. А щоб у лікарів було якомога менше роботи, медики закликають населення вакцинуватися проти коронавірусу. В Одесі відповідні центри масового щеплення працюватимуть у понеділок протягом всього дня. Константин Рейдін, В'ячеслав Некіферов, телеканал «Інтер». Вони грають Вівальді та Баха і можуть дати фору досвідченим музикантам. На Черкащині стартував щорічний фестиваль «Кам'ятка Мюзік Фест». Головною його окрасою стали переможці дитячого музичного конкурсу «Пам'яті Чайковського». Чому вислів талантам потрібно допомагати, актуальний сьогодні, як ніколи, розкажуть мої колеги. Юна скрипалька готується до виступу на фестивалі «Кам'янка Мюзік Фест». Виконуватиме твори Вівальді й Баха. Це дуже мене надихає на творчу роботу і на те, щоб в мене з'являється таке натхнення, щоб працювати над собою і удосконалювати свої навички музичні. Відкривають фестиваль переможці музичного конкурсу пам'яті Петра Чайковського. Цьогоріч це 11-річна Маруся. Її вбрання до виступу власноруч вишив її 78-річний дідусь. Дівчинка виконує твір Шольца. Мені дуже сильно подобається українська культура, і мені, я, коротше, дуже люблю Карпати. А фантазія, як в ньому тема якраз Коломийка, а Коломийка походить із Гуцульщини. А я дуже мрію туди попасти. Коротше кажучи, я люблю Гуцульщину, і завдяки цьому я обрала цей твір. Таланти потрібно розкривати та підтримувати, наголошують організатори фестивалю, особливо, якщо йдеться про невеликі міста. А спробуйте хоч раз позайматися з дітьми, які живуть в селі, і які через 30 кілометрів, через Тростянецький ліс їдуть в Кам'янську музичну школу, розумієте? І дитина хоче займатися. І коли вона робить такі кроки і потім перемагає в конкурсі, оце, ну, якби, це круто. Дитячий музичний конкурс пам'яті Чайковського підтримує фонд родини Льовочкіних. Серед меценатів фестивалю також австрієць Томас Брунер. Ці культурні события, вони насправді дуже важливі для розвитку регіонів.
Вони много дають українцям і всім нам опаняти ідентичність України, тому що Україна на самом деле дуже багата земля в плані культури теж, не тільки чого на сьому. Насолодитись класичною музикою на фестиваль прийшли цілими родинами. Мені дуже подобається музика, я її слухаю і не знаю, що більше сказати. Ну, я сюди прийшла з очікуванням, що щось буде прикольне. Фестиваль триватиме 2 дні. Олена Бринза, Артур Переханян. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам суботнього вечора. Побачимось у понеділок.